Мішок посеред дороги. Він тут не випадково. Ним замостили дірку у мості на вулиці Соборній у Рівному. Водії не в захваті від такої перешкоди. Просять прибрати та відремонтувати міст. Посеред проїжджої частини дороги утворилась дірка. Її аби як огородили, щоб водії не вскочили колесом. Останні кажуть, важко пересуватися по невідремонтованому мосту. Кожна дорога бентежить, все рівне в ямах. Все рівне в ямах. Повністю. То як ви ставитесь до капітального ремонту цього мосту? Тільки позитивно. Вже її давно треба зробити було. А чи потребує, на вашу думку, цей міст капітального ремонту чи пересуватися? На мою думку, потрібно. Розкажіть, як вам пересуватися по цьому мосту? Як пересуватися? З'єднання, горби. Скаржиться на стан мосту не лише керманичі, але й пішоходи. Він вже там розсипається, обріз деревами, ніхто ті кущі не обрізає, це ж центр міста. Ви бачили, там яма зараз посеред дороги? Є, можна провалитися під міст. Нерівності навіть на пішохідній дорожці, не тільки на проїжджій. Отак як люк був, отак можна зняти, отак похилений, що людина може споткнутися. А там люки є і відкриті на мості, що може і зламати ногу. Тобто це небезпечно, треба це виправляти. Головна причина утворення ям на мосту – це руйнація верхнього шару бетону, зазначає начальник ШЕУ Віктор Климук. Каже, ситуація з шляхопроводом досить серйозна на сьогодні. Якщо затягнути це питання, реконструкція мосту потребуватиме більше коштів. Дана споруда перебуває на балансі у нашого підприємства і в відповідності до правил експлуатації таких споруд. Ми щорічно проводимо обстеження таких споруд комісійно. Робимо відповідні фотодокументи і направляємо листи звернення до розпорядника коштів управління житлово-комунального господарства про необхідність проведення огляду даної споруди відповідними кваліфікованими спеціалістами, які би могли надати технічні висновки з експертизи даного об'єкту. Ну, станом на сьогодні кошти на таку роботу не виділені і технічна експертиза по даній споруді не проводилась. Що стосується щілини, яка утворилася на дорозі, Віктор Климук додає, до кінця завтрашнього дня заасфальтують. Проте це будуть роботи, які стосуються лише відновлення дорожнього покриття, а не самої споруди шляхопроводу. На капітальний ремонт мосту коштів немає. Яна Євтушок, Денис Чиж, Антон Пухов. Новини Рівного.